Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Діана Калінчук. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Зустріч з надзвичайним та повноважним послом Республіки Сербія паном Раде Булатовичем. Тиждень науки у Київському міжнародному університеті. Цікаво знати! Виставка українського дизайнера Тетяни Іващенко. Цей день в історії. У межах програми розвитку міжнародних зв'язків у Київському міжнародному університеті відбулася зустріч з надзвичайним та повноважним послом Республіки Сербія паном Раде Булатовичем. У Київському міжнародному університеті відбулася зустріч зі студентами Інституту міжнародних відносин з надзвичайним та повноважним послом Республіки Сербії в Україні паном Раде Булатовичем, який виступив з лекцією на тему «Сербія та Україна. Стан та перспективи двосторонніх відносин». У зустрічі також взяв участь президент Київського міжнародного університету професор Хачатурян Хачатур Володимирович, який ознайомив гостей з напрями діяльності Київського міжнародного університету, висловив свою думку щодо відносин між країнами та дав корисні настанови майбутнім дипломатам. Супроводжував пана посла Свитомір Тодорович, консул посольства Сербії в Україні. У рамках візиту пан посол виступив з прекрасною лекцією, у якій розповів про культурну спадщину сербсько-українських відносин, які сягають своїм корінням часів Київської Русі. Мені дуже приємно бути тут, в цьому університеті, та проводити лекцію про відносини Сербії та України. У нас однакова релігія, однакові слов'янські коріння, однакові інтереси, взаємодоповнююча економіка. Це означає, що у нас з вами одна дорога до Європейського Союзу. Я бажаю студентам добре закінчити цей факультет. Це дуже прогресивний університет. Бажаю знайти роботу за фахом в Україні, щоб бути дуже хорошими представниками всіх країн, захищати інтереси України на належному рівні та відкрити для себе нові двері. Між нашими країнами відбувається інтенсивний політичний діалог та торгово-економічне співробітництво. По закінченні лекції пан посол з задоволенням відповідав на питання студентів. Зустріч закінчилася подякою студентів гостям та врученням сувенірів. Дуже приємно, коли університет надає тобі таку можливість вдосконалювати свої комунікативні навички, так, адже в професійній діяльності це дуже допоможе. І також дуже символічно, що саме посол Республіки Сербія завітав до нас, адже завжди приємно спостерігати за тим, як братський народ, який пройшов через багато труднощів, зараз стоїть на шляху до розбудови сильної, гідної, демократичної європейської держави. Студенти Київського міжнародного університету долучились до участі у проведенні тижня науки. Учасниками стали студенти чотирьох структурних підрозділів нашого університету. Тиждень науки в Київському міжнародному університеті був насичений подіями та заходами, метою яких було підвищення наукового рівня молодих вчених та науковців, їхнього стимулювання до наукових пошуків та розвідок. Було обговорено низку тем – проблеми розвитку особистості в умовах євроінтеграційних процесів, трудова адаптація молоді до вітчизняного ринку в умовах євроінтеграції, роль права як чинника творення європейської держави в Україні, місце сучасних інформаційних технологій як складової науково-технічного розвитку України. Сьогодні на конференції ми проводили научну роботу, на якій обговорювали актуальні системи захисту інформації на сьогоднішній день та в подальшому. Я вважаю, що це дуже важлива відка розвитку інформаційних технологій. В майбутньому нам це дуже пригодиться. Учасниками були професори та студенти, члени наукового товариства, спеціальності психологія, право, журналістика, філологія та інші. Науково-практичний захід став майданчиком для висвітлення основних підходів до розуміння змісту і сутності поняття обговорених тем. Хід обговорення вказаної проблематики характеризувався конкретністю і креативністю аргументації,
під час роботи панувала атмосфера професійної зацікавленості і творчого пошуку. Проведені заходи були надзвичайно корисними та цікавими, адже їх тематика стосувалася актуальних проблем, обраних студентами професій. Важен процесс развития молодежи в этом плане, потому что молодежь – это как будущее нашей страны. И важно их развитие для того, чтобы они нас показали на европейском уровне. Она внесет большой вклад в жизнь нашего университета. У Національному музеї імені Тараса Григоровича Шевченка був представлений проект iFashion Art або «Інтелект – це модно», головним організатором якого стала українська дизайнерка Тетяна Іващенко. У Національному музеї Тараса Шевченка було представлено проект iFashion Art «Інтелект – це модно», головним організатором якої є українська дизайнерка Тетяна Іващенко. На виставці «Інтелект – це модно» представлено близько 150 творів сучасного мистецтва від 80 українських художників, скульпторів, фотографів і фешн-дизайнерів. Серед них роботи Романа Мініна, Арсена Савадова, Олександра Ройтбурда та інших. Мета проєкту – познайомити глядача з сучасним мистецтвом українських художників і перформансом. Виставка пропонує стати спостерігачем власного життя. Це складний проєкт, що поєднує мистецтво, моду, психологію, спілкування та освіту. На виставці представлені роботи видатних українських художників сучасності та унікальні сукні французької мисткині Ігасос Екстровершенс. Проєкт змушує замислитись над сучасністю, свідомим споживанням та пізнанням сутності дійсності. Якість робіт художників є достатньо високою. Ви знаєте, багато хто з них є відомими на інтернаціональному рівні. Я не вперше з'являюся на виставці мистецтв в Україні. Усі ці роботи мені дуже подобаються, а також кілька скульптур мого друга Олега Пінчука. Це дійсно досить гарна виставка. Шлях, який має пройти відвідувач цією виставкою, є перформансом у перформансі. Виставка поєднує в собі живопис, фотографію, інсталяцію, хепенінг, відео та анімацію, а також унікальні сукні, що були представлені на Венеціанській бієнале. Експозиція змушує глядача замислитись над тим, що таке сучасність. Проєкт iFashion Art «Інтелект – це модно» – це виставка, яка відкриває відвідувачу розуміння того, в яких проявах може існувати і адаптуватися сучасне мистецтво. Команда студентського квитка щиро дякує за можливість відвідати надзвичайно цікаву та розвиваючу виставку, яка надихає на нові звершення. Цей тиждень в історії був багатий на історичні події. У 1865 році закінчилась громадянська війна у США. У 2013 році у віці 87 років померла Маргарет Тетчер. У 1912 році в своє перше та останнє плавання відправився «Титанік». Про ці та інші події дивіться у нашій традиційній рубриці «Цей день в історії». У першій половині 19 століття Сполучені Штати Америки формально були поділені на рабовласницький південь та індустріальну північ. На противагу півночі південь був здебільшого аграрним, де основним впливом користувались білі плантатори, які отримали величезні земельні наділи після приєднання до Сполучених Штатів Америки земель, здобутих після перемоги у Американсько-Мексиканській війні. Війна почалася незабаром, після вступу на посаду новообраного президента Авраама Лінкольна. Лінкольн підписав прокламацію про звільнення рабів, яка набула чинності з 1 січня наступного року. Всі раби в Сполучених Штатах Америки оголошувались вільними. І їх рекрутували до армії. Це змінило саму ідею громадянської війни. Вона перетворилася на війну за знищення рабовласництва.
11 південних штатів підокремилися і проголосили себе конфедеративними штатами Америки. Вони прийняли власну конституцію і обрали власного президента Джеферсона Дейвіса. Війна тривала 4 роки і закінчилася цілковитою поразкою Півдня. За кількістю людських втрат, то була найбільша серед усіх воєн, в яких приймала участь Америка. У грудні 1865 року заборону рабовласництва було закріплено 13-ю поправкою до Конституції Сполучених Штатів Америки. За незламний і прагматичний характер її називали «Залізною леді». Своїми жорсткими кроками вона нажила тисячі ворогів. Утім, тисячі інших до сих пір вважають, що саме завдяки їй Британія перетворилася з хвороби Європи на процвітаючу і сильну країну. Тетчер була першою і єдиною жінкою на чолі уряду в історії країни. За 11,5 років вона зуміла подолати кризу, який тягнув Британію на дно. Протягом 80-х років в країні панував тетчеризм. Прем'єр скорочувала соціальні програми. Тисячі людей опинилися без роботи. Були істотно підвищені податки. На вулицях міст спалахували заворушення. Преса відкрито вимагала змінити економічний курс країни. Але Тетчер була непохитною. Леді не відступають. Таку ж стійкість вона продемонструвала у війні за Фолклендські острови, розташовані за тисячі кілометрів. Тетчер не дозволила захопити британську територію і відновила довіру серед своїх громадян. Вона не відступила ні після замаху бойовиків Ірландської республіканської армії, ні після масштабних страйків гірників, викликаних закриттям шахт. В кінці свого правління вона ввела так званий подушний податок. Тисячі британців знову вийшли на вулиці проти диктатора в спідниці. Подати у відставку змусив її не народний гнів, а партійні міжусобиці. У день смерті її противники не стримували емоцій. Співали «Відьма померла». Прихильники ж ховали її як королеву, вважаючи, що саме Тетчер врятувала країну від економічного краху. «Титанік» був найбільшим і найвишуканішим судном тих часів. Капітана лайнера називали капітаном мільйонерів, адже йому довірили керування кораблем, квитки на який коштували дорого. 14 квітня «Титанік» отримав кілька повідомлень про айсберги біля узбережжя Північної Америки. Пізно вночі один з вартових помітив айсберг і одразу попередив офіцерів. Вони вжили термінових заходів, аби уникнути зіткнення. Втім, велика швидкість і недостатня відстань до айсберга не дозволили екіпажу розвернути корабель. Він почав тонути. Уламки «Титаніка» знаходяться на глибині понад 4 тисячі метрів. Вперше їх виявила експедиція Роберта Балларда 1985 року. Залишки «Титаніка» знаходяться в міжнародних водах, тому жодна країна не може пред'явити претензії на володіння ними. На аукціоні в британському Уілчері фотографія айсберга, який, імовірно, став причиною загибелі «Титаніка», була куплена за 33 тисячі доларів. Нині зійти на борт «Титаніка» можна за 108 тисяч доларів. Будівельна компанія Blue Star Line, яка створює точну копію легендарного лайнера «Титанік», розповіла, що копія «Титаніка» відправиться у своє перше плавання в 2022 році. На будівництво «Титаніка-2» піде близько 500 мільйонів доларів. На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за поштовою адресою, яку ви бачите на екрані, або зателефонуйте 594-0304, код Києва 044, адреси університету, місто Київ, вулиця Львівська, 49. До нових зустрічей в ефірі!